Вітаю, друзі, на каналі Dive Detecting Technologies. Сьогодні їду таким караваном в Житомирську область. Їду сам, тому по дорозі заїхав ось таке чудове місце. Тут зверху на пагорбі точка КР, колись я сам її знайшов. Там була трава, було не пахано, ходити там було важко. Ну, знахідок кілька там було. Зараз начебто там перепахали, але я не знаю, чи засіяли. Зараз перевдягнуся, полізу туди, спершу подивимося. Якщо там можна ходити, то я достану Деус, там походу. Це виліз я на обрив. Тут свіжа перепашка, так що в цьому плані вже повезло. Тепер треба ще, щоб повезло зі знахідками. Ну, я бачу, що вони от переорали вон межа, там далі трава. Там ходити не будемо, але оцього квадрата походити мені вистачить. Так, є перша знахідка. Це типу їхній амулетик. Низький сигнал був. Ще тут важко з настройками, тому що тут десь кабель проходить підземний. І он електролінія. І коротше шумить сильно прилад. Зараз пробую його налаштувати. Так, ще одна знахідка. Обломочок бубенчика. Манюсінький. Чи може це щось інше було? Ну коротше їхнє. Така ямка. Ну, чіпляє чітко сигнали. Ось дивіться, яка чудова пряжечка. Цілесенька. Ну, трошки зігнута, але то не страшно. Але майже в ідеальному стані. До речі, такої в мене ще немає. Чіткий сигнал був на Деусі. Коротше, тут треба покрутитися, є сигнали. Ось показую глибина штик. Може, навіть трошки більше. Чіткий сигнал, пуговка гірка. З обломаним вушком, правда, але це вона. Сама ціла. В принципі, її можна реставрувати, вушко можна наростити. Скажу так, що тут не кольоровий сигнал, то Київська Русь. Але жирів поки що якихось таких немає. А тепер дивіться, є красота. О! Де ти? Дивіться. Та ви що? Жир! Жир. Трохи запізно я сюди приїхав. Вон, бачите, там їздить трактор з сівалкою. Коротше, підійшов тут агроном, каже, що після сівалки не ходить, бо вони якісь бобові сіють. Ну, я кажу, хорошо. А тим часом, вон, дивіться, яка красота. Але, на жаль, обломано. Тут ще щось було ось. Це так, як схоже на якусь пряжку чи застіжку. Ну, щось цікаве було. Оце ще не очікував, що якогось царя дьорнув. Такий сигнал був, думаю, та не може бути. Цар тільки. Ну, по формату наче діньга. Зараз попробую помити, подивимося. Коротше, він лисий в хлам, нічого на ньому не видно, какалік. Але по формату так, як діньга. Все, мабуть, я буду їхати, бо вже перестали попадатися знахідки. Ще є інші справи, а завтра, мабуть, на інше поле КР, а може і сьогодні, якщо встигне. Вже біля машини складаюсь, будемо їхати далі. Огляд знахідок з цього місця. Оце значить шмурдяк, чермет. Тут багато чогось таких шариків попалось. Типу як шрапнель, свинець. Так, а тепер по корисним знахідкам. Ось, значить, самий топ у нас оцей хрестик. Ціленький, пряжка. І оця штука. Я так думаю, що це якесь ремінне закінчення. Отак чіплялось воно за ремінь цими зубцями. Кільце, пуговка гірка з обломаним вушком. Це якесь кільце було з узорчиком. Амулетик. Амулетик і царьок убитий. Ну так, знахідок не сильно багато, але хоч щось. Хоч щось. Місце якби таке інтересне. Ну все, поїхали далі. Вожу з собою квас домашній в 3-літровій банці, прямо так і п'ю. Він трошки з градусом, але нічого. Зараз трохи перекусимо і поїдемо далі. Ось збоку поле. Я не бачу, там засіяно чи ні, ну походу ні. Ну коротше, отам далі. Десь може кілометр вперед є точка ЧК, там була жирна посілуха. Але вона вибита в хлам. Ну, біля траси там
зручно під'їхати, то понятне діло, що її там луплять. Зазвичай я туди не ходжу, був там пару раз, там такі обломки фібул. Ну, одного лємісного дінарія знайшов і обломок срібного. Ну, завтра подивимося, чи буде в нас час, бо в пріоритеті точка по Київській Русі. А якщо буде час, може і на ЧК зайдемо. Приїхав в село, вже розпочався процес завантаження металоломом. Тут в основному все, що скопа. Ну і частково то, що по хазяйству вже не треба. Там ванна, а всередину я кидаю, це в основному все якби скопа, що я понаходив. Мішки, теж там всяке скопа. Ну може бути отаке там старе з кухні. Це буде повний причеп, покажу. Прицеп трохи присів, думав ще трохи дрів взяти фруктових на шашлик, але вже нема куди. Коротше, загрузив я його металоломом, ну то, що не нужне, скажімо так. Вон в білих мішках це то, що накопане, а зверху це накидав то, що якби по хазяйству не треба. Ну я думаю, тут кілограм 500, а може і більше навіть. Важко сказати, скільки тут його. Ну вже, як буду на прийомці, то точно посчитаємо. Сонце вже сідає. Не знаю, йти сьогодні на коп чи ні. Треба трохи передихнути. Може завтра зранку. Коротше, буде 2 дні копа. Завтра і післязавтра. Коротше, вигрузив чермет. Ось така прийомка. Прийшлось вручну все туди на кучу вигружати. Вітаю на каналі. Вийшов на поле біля моєї хати. Тут хоч і засіяно, але ще сильно не зійшло. Ну, копаю обережно між рядками. Так, є перша знахідка. Пуговка гірка, цілесенька. Ходимо далі. Так, є отака знахідка. Обломочок якоїсь прикраси. Було так якесь вите кільце, чи може шматок браслета. Так, є вже красота. Це схоже на якусь накладку. Трошки зігнута, але це не страшно, це рівняється. З якимись он там візерунками. Хороша знахідка, у мене ще такої не було. Так, є знахідка, є знахідка. Ось дивіться. Схоже на лунницю, але можливо поломана зараз. Онлайн. Ух ти! Ух ти! Ану. Я не знаю, вона поломана чи ціла, ну, вушко тут одломано точно. А чи було тут щось далі, поки не знаю. Випадає така пряжечка, і ви знаєте, вона дуже схожа на срібло. Дуже схожа. От така білий колір. На бронзову патину не схоже. Тут ось навіть кусочок язичка залишився. Ну, язичок був залізний, очевидно. Або, може, якщо не срібло, то може посріблення. Так, є щось цікаве. Є щось цікаве. Вже забув, де я його поклав. Ага. Давайте дивитися разом. О, він розвели. Земля відпала. Цілесенький. Це простенький хрестик-шарик. Такий я вже знаходив. Але сам факт. Знахідка приємна. Вушко на місці. Нарешті на паску. Така
Це думав не показувати. Уже другий совєт на КРі випадає. Куди вони тут набрались? Ну, сигнал такий був, думав, пеніцилін. Звеніло хорошо. 5 коп, 30-й рік. Є знахідка, не можу зрозуміти, що воно таке. Спочатку подумав алюмінієвий хомут, але тоді дивлюся, на ньому якийсь такий зігзаг. Та й воно по вазі, якби важче, ніж алюміній. Незрозуміло, чи їхнє, чи це щось сучасне, що за матеріал. Ну, на срібло воно якось теж не схоже. Так, є чудова знахідка, але, на жаль, не вистачає одного проміння. І вушко ціле, а одного проміння немає. Як це так сталося? І хрест наче не гнутий, а промінь один відломаний. Печально. Ну що, друзі, буду завершувати на сьогодні коп. Вже трохи втомився. Думаю, завтра перевірю ДЕУС-2 на ЧК. ЧК орієнтовно під отим лісом. Туди десь, може, кілометри два, якщо пішки. Там ліс за трасою. Там ЧК. А зараз огляд знахідок. Оце я сьогодні накопав паралельно чермету. І з оцього чермету тільки випав отакий от ножик, і то поломаний по КР. Так, а тепер до знахідок. Ще попалось тут 4 монети, 3 совєта і наша ходячка 50 коп. Обломочки тут всякі, КРовські, гудзичок. І знахідки. Це якась накладка. Прикольна, до речі. З візерунком. Ну, її можна вирівняти. Це я не знаю, що. Пряжечка в посріблені. Хрестик, на жаль, обломаний один промінь. Оце цілий, пуговка, гірка і лунниця. Ну, лунниця тут вушко надломане, і я не знаю, як вона початково виглядала. Ну, якось так на сьогодні. Слабувато тут, оце за день. Якби день ходив і, коротше, якось так. Завтра буду локацію міняти. Не переключаємо. Так, новий день. На ЧК вирішив не йти, туди далеко і там сильно вибито. Пішов зараз ближче до центру села на горбак. Ну, хто в темі, той знає. Пацани зі мною тут копали. Колись тут щось було, що невідомо. Так, є перша знахідка, кованінка. Отака залізячка. Що це, поки сказати не можу. Так, виліз я на горбак. Тут все вже заросло високою травою. Треба було сюди їхати ранньою весною. Важко копати. Вирішив перейти на вчорашнє поле по КР. Бо там, де я ходив зранку, сильно заросло. Так, є перша знахідка на сьогодні. Амулетик, вісюлька. Зігнутий, але це все рівняється. До речі, розмір такий чималий, я ще таких великих не бачив, ну мені не попадалися. Попадались маленькі, такі як я вон позавчора знайшов, а це якийсь такий великий. Так, є ще одна пуговка гірка, цілесенька, і саме вон прикольне, що вушко розміром майже як ця пуговка. Так що на цьому я буду закінчувати, ще їхати далеко додому. Думаю, ще вставлю пару фотографій, бо включуся з прийомки, коли буду здавати чермет. Все. Лайкоси, підписка. До нових знахідок.